Мариночка, привіт. Сумочка, так, да, знову сумочка, знову шопер. Ось таке дно файне. Зараз продемонструю. Ось по косі ось так має згинатися, але чогось не зігнулося цього разу. Ось отак от по косі має згинатися. І ось така сумочка, як батон. І ось так розтягується, тобто сюди можна покласти дуже багато. Візерунок звичайний. Добре, друзі, інтернет весь час падає, і вже досить так темно. Можливо, краще згорнути поки що. І коли буде краща ситуація з інтернетом, то спробуємо ще продовжити. Зараз я буду продовжувати в'язати ось такою сіткою до того моменту, поки не наберу висоту сумки. Буду бачити, я ще не знаю, які то параметри будуть. Тобто в наступному стрімі я сподіваюся вже вам відзвітувати, скільки рядів треба для того, щоб набрати висоту, і скільки грамів нитки залишиться для ручок і для верхньої окантовки. Це все також треба продумати і залишити нитку, не забутися за то. От, така торбинка витримує запросто до 20 кілограмів, тобто це можна і кавунчика купити, можна просто овочів купити і все отакого. От, зараз я буду завершувати трансляцію, друзі, бо інтернет падає. Пров'яжу, відзвітую, і разом з вами ми будемо в'язати вже окантовочні ряди у прямому ефірі. Так. У нас то тепло, то холодно, Мариночка. Ну, те, що я бачила, то там у Штутгарті взагалі там щось із дамбою, щось жахливе просто. Як ви? Також інтернет не дуже, да, Мариночка? Колір сумки, як плаття Пенелопи з Бріджертонів. Сонечко. Да, взагалі-то да, це ж в цій сукні вона на більшості фанатських відео. Вона не важка буде. Значить, ось цей увесь моток приблизно 650-700 грамів. Ось тут нам пишуть, значить, 650, від 650 до 1000 грамів. Міряйте скільки. Я зважу сумку готову, скільки на неї пішло нитки. Ну, тобто, щоб вже можна було якось орієнтуватися. Нитка нерівномірна. Ось товстий шматочок. Десь тут був такий ось тонесенький шматочок. Тобто вона нерівномірна, ця нитка. В'яжу ось такою сіткою саме задля того, щоб вона була якомога легша і об'ємніша. Тобто, щоб витримала велику вагу і при тому найменше важила. От, Мариночка, відзвітую, скільки воно виходить, щоб дівчата не покупали зайве. Так. Так що сподівайся, що вона не буде важка. Добре, дівчата, дякую, друзі, всі, хто зараз дивився, всі, хто пізніше подивиться. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Собі, так, собі в'яжу, собі. Всім мирного неба, безпеки, спокою, гарної погоди. Природа останнім часом розлютилася на людей за наші всі війни, за наші всі складнощі, що ми робимо. Так що, друзі, всім мирного неба та Божих благословінь, безпеки, любові, молімося за мир.